Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Понад 40 років мешканці ходили через вулицю Іновського у цілковитій темряві. Та зараз ситуацію змінено, адже за сприянням народного контролю тут встановили освітлення. Тут живу на тій вулиці років 45, напевно. Взагалі не було освітлення. Тут просто дуже багато ям, і кожен вечір їхала, могла просто спотикнутися або якусь яму заїхати, обхляпатись. Освітлення немає. У нас через нашу вулицю всі йдуть до церкви. І діти, і дорослі, і старенькі бабусі. Дорога, ви самі бачите, яка, ні? Тому що дуже складно тут ходити. По-друге, в нас ліс дуже близько. Тому ми просили неодноразово міську раду. Ми зверталися туди. Ну, але, на жаль, нам різні відповіді були. Тому ми попросили, слава Богу, тепер прийшов Михайло Дідух і нам багато, дуже, направду дуже багато поміг. Проблем на цій вулиці дійсно вдосталь, та їх вирішуватимуть поступово. Першочерговим завданням було встановити освітлення. Найближчі декілька років ми плануємо каналізовувати ці вулиці. Ця вулиця була не освітлена, тому була проблема. Зараз по цій вулиці приємно йти, безпечно, ну і зрештою мешканці задоволені. Хоча би засвітили і вже ніхто не падає. Дякую за то. Це тут на вулиці 46 будинків. В кожній хаті мінімум по 4, по 5, по 6 навіть людей. Всі задоволені тим, що зробили освітлення. І дуже дякуємо, що зробили, що ми дочекалися. Маргарита Стронська, Любомир Дяк, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 20:20 на ТРК Львів. Я ніколи не дякую хабарем, тому що не хочу відчувати провини за процвітання корупції в Україні. Вважаю це принизливим і несправедливим по відношенню до чесних студентів. Тому що хочу, аби моя дитина виросла в успішній країні. Бо це взагалі не дякую. Це є перша сходинка до корупції, а корупція вбиває. Отже, і хабар вбиває. Я не дякую хабарам, бо поважаю себе.